Вперше у вашому місці, вперше зустрічаємося з нашими рідними українцями тут, у Вінніпегу. І ви знаєте, сьогодні Новий рік за старим стилем. І ми вирішили нашу програму сьогодні побудувати, так би мовити, з двох частин. Це і Різдвяна, і Новорічна. Сподіваємося, що наша зустріч пройде радісно і тепло. І ще ми, як мешканці міста Львова і уроженці Львова, а ми знаємо, що Львів і Вінніпег – міста побратими. Велике вітання Вінніпегу і всім мешканцям від старовинного міста Львова. Вітаємо! Вітаємо всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб в новому році ви всі жили в здоров'ї і в радості, в добрі і достатку, в любові і злагоді. А всі, хто є присутні зараз в цій залі, ми бажаємо гарного настрою і приємного вечора. Христос це рождає!